Гуляйпільців привезли на трьох шкільних автобусах, що надала місцева громада. Це переважно жінки з дітьми та літні люди. Приїхала до Запоріжжя опікунка свого онука Валентина Іванівна. Каже, пересувалися до обласного центру об'їзним шляхом через Новомиколаївку. Добралися хорошо, привезли нас автобусами. Тут чаєм напоїли. Ситуація, звісно, погана. Погана ситуація. Бомблять з усіх сторін. З онуком. Я опікун. Я опікун, він сирота. І я приїхала. Приїхала з ним, внучок. Це вже третя група гуляйпільців, яка приїхала до Запоріжжя протягом останніх трьох днів. Загалом близько 300 осіб, серед яких переважно діти, повідомив директор департаменту культури та інформаційної політики Запорізької обласної військової адміністрації Владислав Мороко. За його словами, тут переселенці перебувають кілька годин, потім їх розселяють по навчальних установах міста. Це евакуація на випередження, попередня евакуація, тому що там поруч йдуть бойові дії. Ми не маємо допустити, щоб постраждали цивільні, постраждали діти. Тут ми їх реєструємо, тут ми їм даємо можливості трішки перевести дух. Вони тут можуть поїсти, є допомога у вигляді первинних сухих наборів, сухих сухпай, які ми віддаємо, тому що зрозуміло, що люди її брали найнеобхідніше. Хліб далі після цього ми їх направляємо до наших інтернатів, дитячих садочків, закладів освіти, там, де є умови. Від місцевих жителів у логістичному хабі приймають продукти тривалого зберігання, предмети першої необхідності, одяг, взуття, ліки, розповів голова Вознесенівської районної організації Товариства Червоного Хреста Едуард Плашенко. Можна приносити дитяче харчування, памперси, засоби гігієни, і дитячі, і недитячі, і в салфетках, і в антисептик, лікарства, медикаменти, обезболюваючі, антигріпозні, діабетичні второї групи, не інсулін, що там далі, ну, сердечне, давлення, там бісопролол, це тахікардія, комбіприл, бутилірована, очищена вода, мінеральна вода, 1,5 літра, 0,5 літра, дитяча вода. З маленькими переселенцями у хабі працюють дитячі психологи. Застосовують методику спілкування з дітьми за допомогою спеціально підготовленого собаки. В мирний час вона працювала з дітьми з інвалідністю. Це діти з аутизмом, з ДЦП. Це діти, які були переміщені з зони АТО, починаючи з 18-го року існує наш центр. І зараз за допомогою собаки ми допомагаємо дітям, які були переміщені, допомагаємо подолати тривогу, зняти емоційне напруження, подолати страхи, трошки заспокоїтися, трошки відчути звичний для них стан дитинства. Це ваш собака? Так. Це мій собака, його звуть Йосей, це російський мисливський спанієль, який пройшов навчання, пройшов відбір, отримав сертифікат, він сертифікований собака-каністерапевт. Логістичний хаб працює у Запорізькому цирку протягом 5 днів. Тут прийняли близько 500 людей, евакуйованих із тимчасово окупованих російськими військами міст Запорізької області – Гуляйполя, Енергодара, Васильівки, Каменського. Кілька сімей дісталися самотужки з Маріуполя та Волновахи. Крім гуляйпільців, сьогодні по обіді до Запорізького хабу приїхали автобуси із Оріхова, розповів Владислав Мороко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.